Росія зруйнувала європейський лад, а Литва завжди допомагатиме Україні. Президент Литовської республіки Гітанас Науседа звернувся до Верховної Ради українською мовою. Нагадав про часи українсько-литовської державності та перемоги над спільним ворогом. Тоді, каже, ми разом боронили європейські цінності свободи. Президент Науседа наголосив, що Литва, як і раніше, залишатиметься союзником України, не визнає російську окупацію та долучиться до Кримської платформи. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Інтерв'ю-допит із російським пропагандистом. Журналіст маріонеткового видання «Крим-24» Олег Крючков під камеру розпитував затриманого ФСБ українського фрілансера «Крим-Реалії» Владислава Єсипенка, якому закидають виготовлення боєприпасів. Ще одне звинувачення – буцімто зйомки масових заходів для українських спецслужб. В стилі окупаційних слідчих пропагандист цікавився, які ж це матеріали знімав Єсипенко в Криму, кому та як їх передавав. Какие материалы вам просили снимать, что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А публиковались какие материалы? Разные. Редакция сама определяла. Бліц-опитування на кримських вулицях та зйомки водосховищ, на думку окупантів, так цікавлять українські спецслужби, що Єсипенку дали доступ до схрону з вибухівкою біля Армянська. Пропагандисти навіть вигадали куратора цієї операції. Але такі зйомки – рутинна робота будь-якого кореспондента, каже журналіст Микола Семена. Його, як кореспондента Радіо Свобода, також затримувала окупаційна влада. Впевнений, зараз кожний незалежний кримський журналіст перебуває під пресингом окупантів, а звинувачення проти Єсипенка абсурдні. Зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це масове місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Правозахисники переконані, що справу Єсипенка використовують як доказ присутності в Криму українських шпигунів і диверсантів. До бранця не допускають незалежних захисників і тиснуть, щоб він погодився на ФСБшного адвоката. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступили знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах. У тому, що ФСБівці тиснуть на Владислава Єсипенка, переконана і його дружина Катерина. Вона зараз у Києві. На кадрах пропагандистів помітила, що її чоловік не в своєму одязі та явно побитий. До сімферопольського ізолятора не пропускають навіть листи та малюнки від їх дитини. А з телефонної розмови Катерина зрозуміла, що його змусили відмовитися від послуг незалежних адвокатів Еміля Корбєдінова та Олексія Ладіна. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет. Он
не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести. Он никогда бы не подставил свою семью. Катерина Єсипенко звернулася до президента України та уповноваженого з прав людини по допомогу у звільненні чоловіка. Раніше незаконне затримання українця засудили Сполучені Штати та правозахисники, а прокуратура Автономної Республіки Крим почала кримінальне провадження. Владислав Стужук, Заман, АТР. Доля Кримського півострова могла бути іншою, якби 29 років тому українська влада виконала вимоги кримських татар. 19 березня 1992 року кримські татари зібралися на площі перед парламентом України. Учасники акції передали Верховній Раді заяву з вимогами про зустріч з Меджлісом і ухвалення керівництвом України політичної заяви про відновлення в Криму національної державності кримського татарського народу. Але мітинг, який відбувся після цієї зустрічі, почали розганяти беркутівці, які застосували сльозогінний газ і кийки. Вже на наступний день відбувся багатотисячний мітинг. 27 березня президія Верховної Ради розглянула вимоги кримсько-татарського народу, але не ухвалила вагомих рішень. У ці ж дні учасники акції «Київ-92», зазначивши, що від депутатів немає сенсу чекати серйозних політичних рішень, закінчили мирну акцію. На останньому мітингу в рамках акції «Київ-92» кримські татари ухвалили резолюцію, яка стала підсумковим результатом ще однієї спроби домовитися з владою. А в якості символу взаєморозуміння двох народів кримські татари та українці посадили каштани на місці побоїща. В бою під Горлівкою загинув 55-річний уродженець Хмельниччини Віктор Пасіка. Там окупанти били з артилерії, гранатометів та кулеметів великого калібру. Молодший сержант 10-ї гірсько-штурмової бригади отримав смертельне кульове поранення в голову. Зі 120-х мінометів та гранатометів різних систем гатили біля Водяного, що на Приазов'ї. А в штабі операції Об'єднаних сил наголошують, що окупанти прицільно обстрілюють українські позиції, викликаючи вогонь у відповідь і потім звинувачують в порушенні тиші. Водночас ворог активізував пропаганду, лякаючи місцевих жителів повномасштабною війною, яку буцімто має спровокувати Україна, кажуть у розвідці. Населенню на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях нав'язується відчуття загрози ескалації бойових дій Україною. Російські окупаційні адміністрації використовують штучно створену суспільну напругу для забезпечення призову чоловіків віком 18-27 років на строкову військову службу. У такий спосіб противник намагається зменшити неукомплектованість своїх підрозділів особовим складом, причиною якої є небажання місцевого населення поповнювати лави оперативного угрупування російських окупаційних військ.